Потім місця для людей, це зарплати для людей, це власна розвиток власної економіки. От чому ми підтримуємо суднобудівельників і підтримуємо національного виробника. Тому що коли купують імпорт, це позбавляють українців роботи і зарплати. А наше завдання, моє завдання, щоб у миколаївців, херсонців, кожного українця, щоб була робота і достойна зарплата. І 250 тисяч людей колись працювало в суднобудівній галузі. 250 тисяч, сьогодні 25. Миколаїв колись був містом корабелів. Сьогодні ми бачимо наслідки останніх 25 років. Тому для того, щоб відновити цю славу міста корабелів, ми пропонуємо цілу державну програму відновлення суднобудівної галузі. Зокрема, звільнення від сплати податків на придбання нового технологічного обладнання. Звільнення чи замороження земельного податку. Індустріальні парки, коли звільняються від сплати податку на прибуток від інших податків, ті підприємства, які вкладають кошти у нове виробництво. Державна програма здешевлення вартості кредитів, тому що, наприклад, інвестор вкладає свої гроші, а немає жодної державної підтримки. Для цього ми прийняли в парламенті закон про експортно-кредитне агентство, що коли виходять на зовнішні ринки, щоб мали кредитування, гарантування, страхування ризиків за допомогою державної підтримки. І найголовніше – це робочі місця для людей. Тому що коли в людей буде велика зарплата, коли буде робота, тоді будуть і пенсії, тоді будуть гроші на оборону, на армію, на соціалку. Якщо немає робочих місць, якщо люди не працюють, звідки на все це візьмуться гроші? Тому ми за те, щоб наш національний виробник розвивався і ми його підтримуємо.